Спільна молитва за тих, хто самовіддано допомагає у найважчі часи. У соборі Святого Пантелеймона, що на Прикарпатті, відбулася проща до Дня медичного працівника. А ще відзначили історичну дату – 830 років з часу першої згадки про храм. Деталі наша Вікторія Резун розкаже. Сотні вірян зібралися на прощу поруч одного із найдавніших храмів України, аби помолитися за усіх, хто рятує та допомагає, часом ціною власного життя. Ми мусимо мати миттєве прийняття рішень, ми не можемо розгублюватися і ми маємо діяти вже терміново і негайно. Особливо в теперішній час, в умовах війни, все рівно люба підтримка, особливо це підтримка і духовенства, і підтримка таких історичних подій, де десь, допустимо, згадують про медичних працівників, ну просто надихає на роботу. Святий Пантелеймон – покровитель лікарів. Саме тому спільну молитву за медиків провели у цьому храмі, каже парох церкви Василь Завірач. Тому що він сам був цілителем, лікарем, і сьогодні ми запросили, подали листа до департаменту охорони здоров'я, взяти участь в цьому богослужінні, в цьому дійстві, тому що це їхній день. І дуже гарно, що вони до свого покровителя сьогодні завітали. Ми за це дуже-дуже їм вдячні. Відзначали не лише День медика, а й 830 років з першої згадки про храм Святого Пантелеймона. Донести про цю святиню, яка має дуже глибоке історичне коріння, і трошки воно так, знаєте, боляче, що сьогодні, в сьогоднішній історії, він є десь на периферії. Ми хочемо увагу привернути не до себе, звичайно, до тієї святині, яка вистояла, незважаючи на такі буремні століття, які тут десь проходили в цих місцевостях. Що є тут в храмі, окрім романсько-візантійської архітектури, яка, по суті, для нас є спільним знаменником зі всім європейським цивілізованим світом, також є і графіті-написи, які часом є навіть цікавішими за літописи. Ось, власне, на стендах, які ми тут показуємо для туристів, для відвідувачів, ми, власне, експонуємо написи не тільки збережені давньоруські, що є для нас найціннішим, бо це є свідок, власне, це є джерело з 12 століття. А ще вихованці місцевої катехетичної школи влаштували благодійну ярмарку. Дітки найменші робили таких ангеликів, от, національних ангеликів, от, з їхніми рученьками найменшими, так, то трошки старші робили з гіпсу. От, і таким унікальним нам є таких Святий Пантелеймон, ми спробували його відобразити. На завершення для вірян церкви Святого Пантелеймона організували духовний концерт.